Всім привіт! І так, ріжики на дорозі, люди йдуть і копають. Напевно, не знаю, що то дуже добрий лістивний гриб. Так він виглядає, хто не знає. Потім синіє на розломі. Молоко пішло, потім робиться таке темне. Тут ще один росте. Тут вроді свинушка, чи як то називати, не знаю. Вже забув. От такі хороші грибочки. На дорозі. Тут ще є, напевно. Ні, це не ріжик. І не маслюк. Це отруйна гриба його, наскільки мені пригадується. Ось такі соснині. Тут мій пес бігає, іду за опеньками. Ось і маслюки. Такі молоденькі. Сучан гриби. Грибів багато, тільки треба шукати. Тут ще гриби. Загрівали, полишали. Там у нас сироїжки є далі. Тут ще якийсь такий гриб. Не знаю. Це мухомори. Дивіться, вон вже рядівки пішли. Рядівка сіра. Нас їх збирають. От вони такі. Грибочки такі сіренькі. Мишки ще кажуть, дехто. Вони в соснині. Ще немає дуже багато їх. Але вже є багато таких вони білих. Дуже, напевно, рядівки. Так рядами ростуть. Нас їх не беруть. Тут ще он гриб такий. А тут сироїжка. Треба ходити туди, пущі такі. Опеньки тут не ростуть. Моя тема опеньки на сьогодні. Може, якого гриба, але після тих грибників з песиками, не знаю. Ось ще ріжика одного знайшов, так біля дороги. Просто стежка, іду стежкою. Якби побігати по кущах, не знати, що знайти можна було. Вон там маслюк, я бачу трохи далі. Ну, вони мене не цікавлять.